Добрий день, шановні пасажири! Вас вітає капітан географічного повітряного судна. Сьогодні прекрасний день, а настрій кожного з нас просто неймовірний. Тема цього відео – транспорт світу. Умощуйтесь якомога зручніше перед екраном та приготуйтеся до польоту. Орієнтовна тривалість відео – 10 хвилин. Бажаємо гарного перегляду! Навряд чи світ мав би саме такий вигляд без високого рівня розвитку транспорту, який ми маємо зараз. Сотні тисяч кілометрів автомобільних доріг та залізниць. Тисячі литовищ та морських портів утворюють величезну світову транспортну систему, схожу на павутину. Її нитками одночасно рухаються мільйони транспортних засобів, що роблять наше життя набагато зручнішим та доволі швидким. Тому можна з упевненістю сказати, без транспорту економіка світу не працювала б. У високорозвинених країнах транспортна система більш різноманітна, густа та технологічна. Це зумовлено високим рівнем розвитку економіки, адже саме транспорт з'єднує різні підприємства та допомагає людям швидко дістатися місця призначення. А от у країнах, що розвиваються, транспорт на нижчому рівні, як наслідок, і його різноманіття не таке широке. Тому ефективність роботи транспорту в різних частинах світу не однакова. Які ти знаєш види транспорту? Це сухопутний, автомобільний та залізничний, водний, морський та річковий, повітряний і трубопровідний. Кожен із них має свої переваги. Відповідно і за різних умов буде мати різну ефективність. Більше про особливості кожного із цих видів транспорту дивися в іншому відео в нас на каналі. Основним показником роботи транспорту є вантажообіг. Вантажообіг – це добуток кількості перевезених за певний час вантажів та відстані перевезень. Вимірюється цей показник у тоннокілометрах. Так само обчислюють і пасажирообіг. Він вимірюється в пасажирокілометрах. Ще одним важливим показником, що визначає роботу транспорту, є обсяг перевезень. Обсяг перевезень – це маса перевезених вантажів або кількість пасажирів за певний проміжок часу – добу, місяць чи рік. За допомогою цих показників можна визначити ефективність роботи різних видів транспорту. Залізничний транспорт – один із лідерів у світі. Саме з розвитком залізниць і почалася глобальна індустріалізація на початку минулого століття. Загальна довжина залізниць у світі становить приблизно 1,3 мільйона кілометрів. Але цікавим фактом є те, що більша частина цих шляхів припадає лише на 10 країн світу. Лідерами в цьому списку є США, Китай та Росія. Усі ці країни мають велику територію та потужну економіку. А менші країни в списку лідерів знаходяться через високу густоту залізничних колій. Найбільшою вона є в Західній Європі. Відмінність у залізничному транспорті між країнами світу також полягає в рівні технічного оснащення. Наприклад, у високорозвинених країнах Західної Європи, Північної Америки та у Японії на залізницях працюють надпотужні локомотиви. Також тут прокладені високошвидкісні колії. У Японії курсують потяги, швидкість яких сягає 500 км за годину. Для порівняння, швидкість літаків – приблизно 900 км за годину. Автомобільний транспорт почав розвиватися пізніше, ніж залізничний.
70% довжини всієї транспортної мережі, а це приблизно 25 мільйонів кілометрів, становлять автомобільні шляхи. Цей вид транспорту посідає перше місце за пасажирообігом, а в невеликих країнах – і за вантажообігом. Найбільшу довжину автомобільних доріг мають ті ж найбільш розвинені країни – США, Китай, Індія, Бразилія, Японія та інші. А кількість автомобілів у цих державах постійно зростає. З суші переходимо до річок, морів та океанів. Річковий транспорт обслуговує здебільшого внутрішні економічні потреби держав, тому значно поступається морському у вантажообігу. Майже всі великі річки світу – судноплавні. У Європі важливу роль у торгівлі відіграють річки Дунай та Рейн. Саме на берегах Рейну розташований найбільший річковий порт у світі – Дуйсбург. За вантажообігом він конкурує з великими морськими портами. Добре розвинений річковий транспорт і в Північній Америці, Росії та в Китаї. Однак морський транспорт набагато потужніший. На нього припадає приблизно 60% вантажообігу всіх видів транспорту. 3 з 5 найбільших портів світу за вантажообігом розташовуються в Китаї. Це Шанхай, Циндао та Гуанчжоу. Другий у світі – порт Сінгапур, а замикає цю п'ятірку – європейський порт Роттердам, що в Нідерландах. Важливу роль для ефективності морського транспорту відіграють великі судноплавні канали – Суецький, Панамський та Кільський. Подивися на карту та подумай, чому ці канали є такими важливими. Вони роблять шлях та час перевезень коротшими, а це економить немалу кількість коштів для перевізників. Якщо говорити про транспорт, то в жодному разі не можна забувати про літаки. Повітряний транспорт – найновіший у транспортній мережі світу. І особливо важливий він у пасажирських перевезеннях. Повітряний транспорт добре розвинений у найбільших за площею країнах світу – США, Канаді, Росії, Китаї та Австралії. Адже щоб потрапити на інший кінець однієї з цих країн іншим видом транспорту, потрібно витратити не один день. У світі працює приблизно 5 тисяч аеропортів, 1000 з яких – міжнародні. Найбільшими є аеропорти Китаю – Пекін, Шанхай, Гуанчжоу. Та США – Атланта, Чикаго, Лос-Анджелес. Також одним із найбільших у світі є аеропорт Токіо. У Європі найбільшими є аеропорти Лондона, Парижа та Амстердама. Але навіть у галузі транспорту є своя темна конячка. Подумай, про який вид транспорту ми ще не розповідали в цьому відео. Це трубопровідний транспорт, і він досить успішно виконує свою роботу, адже посідає третє місце за вантажообігом після морського та залізничного. Ним транспортують приблизно 97% нафти та майже весь природний газ. З усіх 3,6 мільйона кілометрів трубопроводів у світі, 2,2 мільйона знаходяться в США. За цим показником ця країна є безперечним лідером. На другому місці – Росія – 260 тисяч кілометрів. І далі – Канада – 100 тисяч. До речі, п'яте місце в цьому рейтингу посідає Україна із 45 тисячами кілометрів трубопроводів. Більше про транспорт України дізнавайся в нашому наступному відео. Запам'ятай! Високорозвинені країни світу – лідери за розвитком транспортної мережі. Для визначення ефективності
різних видів транспорту використовують такі показники – обсяг перевезень, вантажо- та пасажирообіг. За вантажообігом перше місце у світі посідає морський транспорт, друге – залізничний, третє – трубопровідний. У пасажирообігу лідером є автомобільний транспорт. Дуже важливу роль відіграє і повітряний. За протяжністю залізниць та автомобільних доріг лідерами є найбільші країни світу – США, Китай, Канада, Індія, Росія та інші. Найбільші морські порти світу розташовані в Китаї та Сінгапурі. Найбільший морський порт Європи – Роттердам. Найбільші аеропорти світу розташовані в Китаї – Пекін, Шанхай, Гуанчжоу та США – Атланта, Чикаго, Лос-Анджелес. У Європі найбільшими є аеропорти Лондона, Парижа та Амстердама. Трубопровідний транспорт найбільш розвинений у США. Шановні пасажири, наш літак прибув до фіналу відео. Не забувайте свої речі, а ще підпишіться та поставте лайк.